Національна бібліотека України для дітей представляє «Зимові розваги» – серія українських видань 20-х років минулого століття. Ой-ой-ой, який же сніг, килимом товстючим ліг, чистий, білий, як папір, завалив садок і двір. Ану, хлопці, з усіх ніг, просто в сніг. Хто по пояс, хто по вуха, то бурхнім, як завірюха, закурім. Ген посеред двора крижаниста гора випирається, і в сніговій курі дітвора на горі потішається. Все регоче, кричить, Ганя з братом сидить на санчаточках, і летять, наче пух, аж ганусинці дух забивається. Ганя з ляку кричить, а братусик сидить усміхається, каже Гані в лице, чи ж не сором оце так жахатися? Та й спинилася вмить, можна б Гані спочить, так не хочеться. Позабувши свій страх, полетіти в санках знову проситься. Тут і там, грім і гам, тарарам, трам, там, там. У шаленому ходу дзвонять коні по льоду. Як і личить козаку, я один, коней два, раз, два, раз, два. І залізні обидва. Хто мене дожене, хоч на крок, гей-гі, жики-цок, жики-цок-цок, жик-фі. Гей, давайте назліпім білу бабу, як живу, і лопату, й волохату, і окату, як сову. Замахали коло хати, як пропелери лопати, дітвора по всім двору, як ті мухи під жару. Сріблом сяє, бризка сніг, той побіг, цей прибіг. Катять, носять, перевозять у копицю срібний сніг. Крик і сміх, скрип і сніг, сміху, снігу, цілий стіг. Серед двору, мов копиця, стоїть баба-сніговиця. Очі гулі, з бараболі, зуби з бобу та квасолі. Ніс наквашений буряк, червоніє, мов маяк. Ось так!